Окремі представники місцевого автомайдану вирішили влаштувати автопробіг з гаслом «Рівне проти Хомка». Анонсований збір активістів біля одного з торгівельних центрів на першу годину дня. Проте о 13:00 на місце збору прибуло всього 3 автомобілі, власники яких висловили бажання взяти участь у автопробігу. Минула ще одна година очікування, і всього кілька авто вирушило до міськвиконкому. Проте на місці Володимира Хомка не застали, адже він саме інспектував проведення ремонту асфальтного покриття на вулиці Степана Бандери. Міський голова каже, знав про акцію, але від своїх опонентів очікував більшого. Акція очікувана. Це група клоунів, нанятих одним із кандидатів в міські голови. Ви знаєте кого? Які розуміють, що програє вибори з тріском. Ну не росте рейтинг. Ну вбухали десятки мільйонів гривень, а рейтинг стоїть окопаний, не може переважити 10%. Тому хочуть запровадити в місті Рівному чернігівську схему виборів, дестабілізувати обстановку. Абсолютно очевидно. Оця група клоунів, бо цей цирк Шапіто буде до 25 числа. Мусимо з ним миритися. За словами Володимира Хомка, це лише початок. Бажаючи здобути крісло міського голови, на його думку, на цих виборах не будуть гребувати жодними методами. Будуть ще дині, будуть ще палатки, будуть ще хелоїни. Я це все знаю. Ну куди подінеться? Вибори, демократія. От, але ще раз говорю, давайте боротись чесно, шановні. Давайте боротись чесно. На думку очільника Рівного, подібне розхитування човна навряд чи підніме комусь рейтинг, а ось дестабілізувати ситуацію в місті може. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин.